Слов'янську співробітниками міліції Донецької області була задокументована злочинна діяльність організованої групи осіб з числа місцевих мешканців, які в кафе «Максим» створили підпільне казино. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці заявив начальник ГУМВС України в Донецькій області В'ячеслав Аброськін. Цитую, у ході добре організованої та проведеної операції співробітники управління протидії злочинності у сфері економіки та спецпідрозділу «Туман» ГУМВС України в Донецькій області були затримані один з організаторів, круп'є і 8 гостей закладу. Вилучено покерний стіл, гроші, гральні карти, гральні фішки на суму 116 234 гривні, спеціальна комп'ютерна техніка, банківські карти. Як зазначає головний міліціонер регіону, порушники закону конспірувалися за останнім словом техніки. Робота з ліквідації незаконних гральних закладів регіону триває.